Добрий день, друзі. Вітаю вас у медіа-центрі України. З вами Ольга Атаманова. І нагадаю, що ми працюємо за підтримки Міністерства оборони України та Міністерства внутрішніх справ. А прямо зараз у нас у студії Юрій Щеголь, голова Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Тож, вітаю вас, пане Юрію. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Прошу вас, розкажіть, будь ласка, про кіберборьбу України за ці майже два місяці з початку війни. Прошу. Доброго дня, шановні друзі. Почну з теми, яка останні кілька днів дуже збудоражила наше середовище інтернет щодо використання старлінків громадянами України та взагалі користування цими зв'язками. Буквально кілька годин тому було прийнято рішення за ініціативою Держспецзв'язку і співпраці з командою віце-прем'єра Михайла Федорова, національним регулятором було прийнято рішення, яке дозволяє на період військового стану використовувати зазначені термінали всіми охочими та всіми громадянами України та всіми органами і підприємствами будь-якої форми власності. Зазначу, що до цього також не було заборони, як дехто це почав писати і намагатись дискредитувати саму ідею, але були нормативні обмеження щодо їх використання, які ми на сьогодні усунули завдяки роботі всієї команди. Щодо кіберзахисту, почну з того, що ще за місяць до нападу Російської Федерації на Україну розпочалися масштабні кібератаки на органи державної влади, на наші інформаційні системи. І 14 січня відбулася перша велика кібератака, яка завдяки співпраці з професійним середовищем, завдяки співпраці органів державної влади і всієї системи, яку забезпечує кібербезпеку, було вдало відбито. На сьогодні ми маємо статистику зростання кібератак в порівнянні з минулим роком втричі. Втричі збільшилась кількість кібератак. Останнім часом знизилась їх якість, тому що ворог не має можливості робити таку підготовку, як він робив до цього. Не було, у ворога немає можливості витрачати на цей час, адже він в основному зараз витрачає свій час на свій захист, тому що, як виявилось, їх системи також мають вразливості. Якщо Україна себе поводила толерантно в кібер-середовищі, займалась виключно захистом своїх інтересів, то на сьогодні, завдяки світовій кіберспільноті, ми побачили, що Росія також не дуже досконала, як і багато країн в цьому світі в сфері кібербезпеки. Найбільше на сьогодні атакують органи державної влади, медіаресурси, як ми бачимо, було декілька спроб, енергетичну сферу, сферу логістики. І в кіберпросторі вони переслідують ті ж самі цілі, як і їх недовоєні мародери. Це нанести як можна більше шкоди саме державі, нанести шкоди інфраструктурі, причому не тільки військові, а в основному це цивільні, тобто не розбираючи, що це несе шкоду просто звичайним громадянам, а не військовій інфраструктурі, як вони заявляють, що вони знищують тільки військові об'єкти. Наступним їх завданням це є дестабілізація ситуації в державі, адже це їх є мета, щоб вони мріють побачити Україну у своєму складі, але цього не відбудеться ніколи, тому що держава Україна має свою історію розвитку і має свій шлях. Потрібно зауважити, що кібератаки стосуються не тільки органів державної влади, інфраструктури, вони стосуються кожного громадянина. Ми зараз бачимо збільшення як спам-розсилок і спроби зібрати саме інформацію щодо громадян. Кожен громадянин – це є точкою входу в будь-які системи нашої держави. Тому на зараз ми ще більше наголошуємо на тим, що дотримуйтесь простих правил кібергігієни. Перше, використовуйте складні паролі, регулярно їх змінюйте, не відкривайте підозрілі повідомлення та посилання, яких зараз просто надзвичайна кількість, і Сьортвій, і Державний центр кіберзахисту публікують практично щодня повідомлення про те, що спам-розсилки, спроби доступу до ваших приватних гаджетів відбуваються в великій кількості. Можна стверджувати, що на сьогодні Україна успішно відбиває кібератаки, які на неї здійснює Російська Федерація та саме групи, які пов'язані з військовими і правоохоронними органами Російської Федерації. Це є результатом і нормативних змін, які було вжито
за результатами кібератаки 14 січня і об'єднання органів, точно можу сказати, з 19-го року ми не були так об'єднані органи, які займаються кібербезпекою. Це і Національний координаційний центр, Міністерство цифрової трансформації, Служба безпеки, кіберполіція, розвідоргани. І найголовніше, це ми бачимо справжнє ж державне-приватне партнерство, коли професіонали з ринку, коли експерти з ринку співпрацюють з державою, не отримуючи цього жодного зиску, не отримуючи за це ніякої плати, але вони працюють над кібербезпекою нашої держави. Ми вже внесли зміни в кримінальний кодекс щодо узаконення процедури бакбаунті, і тобто дослідження на безпеку державних інформаційних ресурсів та державних реєстрів. Ще працюємо над змінами до кіберзаконодавства. Буквально, я думаю, що найближчим часом ми також їх приймемо, адже всі працюють в посиленому режимі, і в дечому нам вдалося обійти бюрократичні процедури і скоротити розгляд нормативно-правових актів. Наступним питанням, яким заопікується Держспецзв'язку на сьогоднішній день спільно з телеком-операторами, з операторами мобільного зв'язку, це забезпечення зв'язком громадян держави. Це, ну, мабуть, основний пріоритет, тому що зв'язок в кожному найвіддаленішому селі, на територіях тимчасово окупованих, щоб громадяни розуміли, що відбувається в країні, щоб про них пам'ятають, щоб з ними опікуються, що ними займаються, це є нашим, ну, основним завданням. І завдяки співпраці також всіх, хто причетний до цього, нам вдається підтримувати зв'язок навіть на тих територіях, де на сьогодні, на жаль, опинився наш ворог. Чи то мобільний, чи стаціонарний, будь-який інтернет в країні є. Ворог навіть не розумів, як це зробити, щоб зруйнувати зв'язок. Вони планували, як побудований зв'язок інтернет в них. Вони намагалися фізично знищити певні точки, на яких будувалися вежі, на яких будувався зв'язок, але це не так. У нас в Україні побудований зв'язок зовсім по-іншому, я вже зазначав кілька разів. Інколи навіть держава не знає, де в нас прокладені оптичні кабелі. Так сталося завдяки тому, що це сфера, в якій було найменше регулювання в державі. Тому всі передові технології, оператори мобільного зв'язку, наприклад, за останні 3 роки вклали надзвичайні кошти в своє резервування, в резервування каналів зв'язку, в резервування своїх цодів, в резервування своїх систем, які надають зв'язок кожному. І завдяки цьому зв'язок є. Ми можемо стверджувати, що зв'язок у громадян є, і вони отримують інформацію. Так, десь він гірший. Є регіони, де, наприклад, де вийшов ворог, де вдалося його вибити, звідти він дещо гірший, тому що, по-перше, знищені інфраструктура електроенергії. У нас є міста, де ще не повністю відновлено електроживлення. Наприклад, навіть навколо Києва, Буча, Ірпінь працюють над цим практично 24/7 енергетичні компанії, які відновлюють енергетику. 24/7 працюють телеком-компанії, мобільні оператори, які відновлюють обладнання і готові до його вимкнути, але, на жаль, було знищено надзвичайно багато електрообладнання, яке потрібно для початку відновити. І щодо ще одної сфери, це урядовий зв'язок, який на сьогодні є пріоритетом для нас, як для військовослужбовців, які забезпечують органи державної влади, забезпечують вищих посадових осіб держави. Можу запевнити, він є. Зв'язок у всіх між собою органів державної влади і вищого керівництва між собою є. Він стабільний, сталий, і ворогу його зруйнувати точно не вдасться. Дякую, пане Юрію. Не можу не спитати вас. Ми правильно розуміємо, що відтепер Starlink може підключитися будь-який громадянин України і користуватися ним, в принципі, без перешкоджань якихось? Будь-який громадянин України міг це робити і до цього, і заборони на це жодної не було. Це було роз'яснення нормативних документів. Ніхто ніде не прописував, що це є або рішення національного регулятора, або розпорядження Національного центру управління при Держспецзв'язку. Ніхто заборону не встановлював. Але на сьогодні є всі правові підстави користуватись ним і не переживати за те, що ви ним користуєтесь поза правовим полем.
Ясно. І ще хотіла вас спитати на таку тему. Розуміємо, що останні там якісь були соціологічні дослідження, і вони нам показали, що наші мешканці, українці, дуже часто використовують у спілкуванні, наприклад, Viber. Да? Може, якісь ви дасте поради щодо чим користуватися, або навпаки, чим не варто користуватися, і чим таке користування загрожує? Які ризики від, наприклад, користування тим самим Viber? Дивіться, як керівник державного органу не можу рекомендувати або не рекомендувати чимось користуватися, оскільки жоден з месенджерів у нас не має державного атестату. Але особисто у мене встановлено 14 месенджерів, яким я в тій чи іншій мірі намагаюся користуватись чи не користуватись. Основна рекомендація – це користуйтесь месенджерами з відкритим кодом, тому що, якщо ви розумієте, що це, які ви можете перевірити, куди він відправляє інформацію, їх надзвичайно велика кількість, там Signal, Wire, Briar, дуже багато, але це там, не будемо рекламувати. Кожен користується тим, що, чим йому зручно. Щодо безпеки, якщо ви налаштуєте правильно свій месенджер, це і двофакторна аутентифікація, і ви користуєтесь ним відповідально, тобто ви ним користуєтесь тільки з контактами, які ви довіряєте, то будь-який месенджер є безпечним. А основне, не обмінюйтесь інформацією, яка може вас компрометувати, чи інформацію з обмеженим доступом в будь-якому месенджері. Це наша рекомендація. Дякуємо. Ми дійсно спостерігаємо за тим, що зв'язок вдається іноді зловити навіть у Маріуполі. І це розуміємо, що, мабуть, надпотужна робота всіх наших служб, то кому вдається забезпечити такий зв'язок. Тож, дякуємо вам за вашу роботу, дякую, що долучилися до нас. А можливо, ще якісь поради для тих, хто нас чує, зможете надати щодо принципів якісь кібергігієни, да, яку потрібно в часи війни просто зберігати і дотримуватися. Щодо правил кібергігієни, я вже сказав, це використовувати подвійну ідентифікацію, вімкніть її, де тільки можливо, використовувати складні паролі, регулярно їх змінюйте. Щодо побажань, вірте в Збройні Сили, в Україну. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Слава Україні. Дякую. Героям дякуємо слава. Вам. Друзі, слідкуйте за нами. Нагадаю, що о 14-й годині у нас у студії буде речник Державної прикордонної служби, з яким ми поговоримо про ситуацію на кордонах країни. Тож дякую, залишайтесь з нами.